Хто в Хатинці живе? Таку назву має проект громадської спілки «Рада бізнесу Тернопілля». Активісти хочуть зібрати фото пишних маєтків посадовців, які живуть розкішніше, ніж вказано у деклараціях про доходи. Долучитися може кожен охочий. Фотографи залишаться анонімними і отримають винагороду. Проект «Хто в цій хатинці живе» має антикорупційну складову, кажуть активісти. Адже люди мають право знати, як живуть представники державного апарату, котрі одержують заробітну плату із наших податків. Для участі у проєкті достатньо сфотографувати маєток чиновника і надіслати фото активістам на електронну адресу pr@rbt.ua. Кожен хоче може сфотографувати будинок, приватний будинок посадовця. Ми вимагаємо 3 фотографії свого боку за грант, як Рада бізнесу Тернопілля. Ми перевіримо свого боку, що це за будинок, чи це справді правда. Бажано долучити ім'я посадовця, власне, де він працює, якої посади. З свого боку ми перевіримо ці дані, плюс свістаємо з публічно доступними деклараціями про доходи, чи це задекларовано. Таким чином, Рада бізнесу Тернопілля сподівається зробити, навести трошки більше прозорості в питанні і трошки більше правди зробити насправді, тому що до цього часу ніби воно не зовсім працює. Декларації вже є, а те, що декларація, те, що насправді воно не зовсім відповідає одне одному. В першу чергу активістів цікавлять будинки посадовців, які зараз очолюють різні державні структури. Загалом це є посадовці, державні чиновники міської ради і обласної адміністрації, обласної ради. Так? Тобто всі, які мають причетність, також прокуратура, податкова, суди, тобто це є голови, це є заступники їхні. Можливо, хтось з тернополян є сусідами цих людей. Ми ні в якому випадку не запрошуємо тернополян вриватися на чуже подвір'я і фотографувати. Це можна зробити і здалеку. Це не є втручання в якесь приватне особисте життя. Навіть школяр може прийняти участь. Взяти участь в цьому такому проєкті, ну і таким чином якби трішечки підзаробити і зробити прозорішою нашу владу. Будемо далі порівнювати декларації їхніх сімей і, власне, той будинок, який люди сфотографують. Усі фото активісти обіцяють публікувати у соціальних мережах та ЗМІ. Фотографи ж одержать винагороду у розмірі 500 гривень. Якщо ми самі не будемо цим займатися, то цього не настане. Бо є така звичка, що десь хтось в Києві там якусь люстрацію повинен проводити, десь хтось ще десь. А видається так, що кожен з нас має робити мікро-маленьку якусь трошки оцю свою дію. Бо, ну, як то кажуть, якщо не ми, то хто, якщо не зараз, то коли. От. Важливо, щоб воно правильно сприймалося, важливо, щоб все на все ми просто відображаємо реальність, тобто фотографуємо те, як воно стане на зараз є. Відповідно, ще раз, яке значення цього, я думаю, що важливе. Я думаю, що ми побачимо, як воно справді є. Не кожен з нас володіє, насправді ніхто не володіє повною інформацією.